Гвінет Пелтроу не боїться старіння. Зірка, яка недавно відзначила свій серйозний ювілей, раніше говорила про те, що не збирається відповідати уявленням суспільства про те, як повинна поводитися жінка в її віці. Вона впевнена, що не повинно бути правил про те, коли слід припинити носити певний одяг. А також захоплюється жінками, які не вдалися до послуг пластичних хірургів у гонитві за молодістю. Буквально днями я одягла найкоротшу спідницю, яку носила 10 років тому. Це була стара сукня Шанель, яку я знайшла в підвалі, і вона спрацювала. Люди повинні носити те, в чому вони почувають себе добре, зізналася знаменитість. Перш ніж їй виповнилось 45, Гвінет боялася старіння. Вона відчувала занепокоєння, пов'язане зі своїм здоров'ям і смертю, зізнаючись, що почувала себе емоційно заблокованою. Однак у якийсь момент зірка вирішила, що достатньо страждань. До нового рубежу вона підходить з іншими думками. Я дійсно почуваюся чудово, мені виповнилось 50. Мені дуже пощастило, що в мене є здоров'я та сила в моєму тілі. Я відчуваю, що багато рішень, які я ухвалила у свої 20, 30 та 40 років, тепер приносять дивіденди. Старіння – це подорож до пізнання себе справжньою. Це вчить повністю приймати те, хто ви є насправді. Оскароносна американська акторка Гвінет Пелтроу, яка 27 вересня відзначила своє 50-річчя, поділилася з підписниками рідкісними кадрами, де показує найближчих людей, у тому числі двох своїх дітей – 18-річну дочку і 16-річного сина. Також є фото акторки з її 79-річною матір'ю, акторкою Блайт Даннер, і друзями за вечерею. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!